Добрий вечір. До вашої уваги новини. У студії працює Станіслав Шемет. Від початку передвиборної кампанії папери у Центральну виборчу комісію подали 6 осіб. У перший день реєстрації, 31 грудня, до ЦВК їх принесли двоє претендентів. Це колишній міністр екології Ігор Шевченко та адвокат Володимир Ратуш. Вчора ще четверо висуванець від партії «Справедливість» Валентин Наливайченко, лідер соціал-демократів Сергій Каплін, висуванець від «Самопомочі» Андрій Садовий та голова аграрної партії України Віталій Скоцик. Подавати документи потенційні кандидати можуть до 3 лютого включно. Реєструвати їх будуть до 8 лютого, а до 13 лютого Центральна виборча комісія має оголосити весь список кандидатів на посаду президента. Вибори президента України відбудуться 31 березня. Виконавчий комітет Черкаської міської ради сьогодні ухвалив рішення про надання фінансової допомоги комунальним підприємствам міста. Зі слів міського голови Черкас Анатолія Бондаренка, із міського бюджету їм будуть спрямовані гроші для компенсації електроенергії, яку жителі Черкас використовують у технічних цілях для обслуговування будинків. Жителі міста, які користуються, можна сказати, технічною електроенергією, ну, яка в під'їзді, яка в підвалі, яка для обслуговування будинку, можливо, там для яких цілей, для поливу там використовується для освітлення двору, ще там, але підключена на загальний лічильник будинку, вони повинні будуть сплачувати також за неї. Значить, це зрозуміло, що збільшилося велике навантаження на самих мешканців квартир. Зараз ці послуги, які за освітленням і загального користування ліфтів, вартість електроенергії буде коштувати так само, як і для підприємств. Тобто, комерційний тариф. Яку конкретну суму виплатять комунальникам у департаменті фінансової політики, визначать згодом. Із намистинок, дощок та дзвіночків виготовляли черкасці різдвяні віночки. Родинний майстер-клас провели в обласному художньому музеї сьогодні. Готові прикраси для оселі бачили мої колеги. Основою для різдвяної прикраси слугує картонка круглої форми. Спочатку її обмотують ялинковим дощиком, який потім кожен учасник майстер-класу декорує на власний смак. У мене вінок складається з стрічки, бусинок, дзвіночок. Найлегше це було стрічка, а найважче це було з дзвіночком приклеїти ось сюди бусинку. До різдвяного майстер-класу долучилися містяни родинами. Наймолодшій 4-річній учасниці Анастасії Савець справитися з оздобою допомагає мама Юлія. Ну, нам цікаво ходити скрізь, це розвиває дитинку і їй подобається. Весною ми, що ми малювали? Яєчко. І на Хеллоуін ми тут теж були. Зі слів організаторки майстер-класу Юлії Городнюк, такі віночки виконують функцію не лише прикраси для домівки, а й є своєрідним оберегом для оселі. Не всі знають таку традицію, це більше католицька, але так як наше життя переплітається, ми беремо традиції різних держав, різних вір. Наприклад, коло символізує вічність, а зелений колір – це символ життя, символ надії. І тому можна сказати, що це дуже символічні такі віночки. Окрім виготовлення віночків, учасники майстер-класу спілкувалися про різдвяні традиції, колядки, святкове меню. Я думаю, це може бути гарна різдвяна прикрашена ялинку, якраз можна повісити. Такий віночок я давно хотіла зробити. Нам розповідали про те, що він символізує, про те, що його винайшли для того, щоб знати, коли підходить новий рік, різдвяні свята. Упродовж новорічних канікул у художньому музеї відбудуться майстер-класи з виготовлення сувенірних ялинок та підсвічників. Ольга Котляр, Тамас Горозія. Новини.
Сотню іграшок з вишивкою ручної роботи у вигляді символа 2019 року «Свині» виготовила черкаська майстриня Олеся Тележенко. М'які іграшки різних кольорів створила, аби привітати відвідувачів творчої майстерні із новорічними святами. Як виготовляли іграшку, розповість Тетяна Рева. Жовті, сині, смарагдові та рожеві – така колекція новорічних виробів з'явилася у творчій майстерні Тележенко. Пан Свин ім'я іграшки удосконалювався від ескізу до ескізу, розповідає майстриня Олеся Тележенко. Кожного разу думка якось доходила до чогось кращого. Ми тут навіть ззаду таку пату зробили. Бачите, він у нас такий пан Свин, джентльмен з кроваткою, з метеликом, вірніше. От такий вишитий в стилі тих робіт, які ми робимо. От хотілося, щоб це був маленький відголос того, що ми робимо, і таке побажання на добро людям на наступний рік, що такий собі талісман, щоб їх оберігав. От і ви знаєте, цей пан Свин викликає такі дуже позитивні емоції, кому ми не даруємо з наших клієнтів. Вони зразу там, в кого був поганий настрій, всі такі розквітають і щасливі стають, і дякують, і просто шалений позитив з'являється. Процес створення новорічної іграшки розпочався з ідеї. Це у нас команда така, там троє людей сиділо, ми придумали ескіз. Далі вже конструктор взяла цей ескіз в роботу. От бачите, тут є таке вушко. От так, здається, отак от воно у нас. От таке лекало. Далі пішов вже експериментальний зразок. І далі вже ми тоді розробили конкретно візерунок на фінальну модель. І зробили нашого пана Свина такого. На виготовлення однієї іграшки йде близько 2 годин, розповідає конструктор одягу майстерні Євгенія Сердюк. Якщо малюнок відпрацьований, зроблений повністю виріб, то це займає 2 години. Нам захотілося зробити подарунки для наших постійних клієнтів та замовників, щоб їм підняти настрій. Та врешті-решт і собі настрій підняти. Тут, на виробництві, у пана Свина з'явився малюнок у вигляді костюму та квітів. Спочатку тканину з ескізом вишивальниця Тетяна Гакова натягує на п'яльця. Далі наносить малюнок. Тетяна додає, іграшку вишивати потрібно з гарним настроєм. Хорошим настроєм, тому що це поросятки, і він несе добробут, він щастя несе і, як вам сказати, спокій. Такі м'які сувеніри, розповідає Олеся, цього року полетіли і до Франції. Посол Олег Шамшура, посол України у Франції. Ми з ним зустрічалися декілька місяців тому, і він хотів щось таке замовити для посольства, для їх друзів посольства, там партнерів, щоб всіх одарити до Нового року. Тетяна Рева, Тамас Горозія, новини. Черкаський гімнаст Назар Чепурний розпочав підготовку до нового сезону. Тренується спортсмен на олімпійській базі у Конча-Заспі. На новорічні свята завітав до Черкас. Перші в цьому році тренування він провів в палаці спорту «Спартак». На одному із них побували і наші журналісти. Виборювати медалі минулого 2018 року Назар Чепурний почав навесні. У травні здобув нагороди Всесвітньої гімназіади, яка прийшла у місті Марокеш. Далі в Азербайджані виборов ліцензію на юнацькі олімпійські ігри. Це взагалі для мене був тяжкий рік. Було багато злетів та падінь, багато невдалих виступів та радісних моментів. На юнацькій олімпіаді у Буенос-Айресі черкаський гімнаст виборов 2 медалі – золото з мультидисциплін у складі команди «Тім Сімона Байлз» та срібло в опорному прыжку. Взагалі я очікував трішки більше нагороди, більше медалей, але десь щось не вийшло. У всякому разі будемо працювати над цим. Було дуже страшно, скажімо так. Спочатку ні, а коли вже перший день змагань, то мене дуже трусило. Але в кінці я трішки постарався справитися. Перші тренування 2019 року гімнаст провів у залі, де займався з дитинства. Нині він готує новий елемент до змагань. Аплікую нову зв'язку на брусах, яка додає мені цілих півтора... Взагалі вона коштує 1,5 бала. Додає в комбінацію 0,6, і це дуже добре. Потім на кільцях потрібно качати їх, почекати, доки вже чоловіча сила буде. Тоді можна силові елементи робити. Потім
На перекладині перельоти нові вчити та в комбінацію вставляти. Ну, на коні також потрібно багато нових елементів вивчити. Разом з другом Дмитром знаходять час, аби тренуватися разом. Звичайно, важливо те, що він приїжджає до нас в зал і він розказує, як там на кончі заспіє, підказує нам наші помилки. Він підказує, ти розумієш, що він тобі тільки допомагає, та ми рівняємося на нього. 8 січня Назар розпочне підготовку до нових змагань у кончазаспі. Цьогоріч він виступатиме на літньому молодіжному чемпіонаті світу. В лютому вже будуть перші старти, потім у березні буде старт чемпіонату України, там де буде відбиратися на основні старти команда збірної нашої країни. Потім у них буде Кубок Стали Захарова, це міжнародний турнір на території України. А далі основні, це розпочинається з літа, це чемпіонат світу молодіжний, котрий буде вперше в світі проводитися, тому на нього дуже великі ставки. Там необхідно 3 гімнасти, буде командний день, буде особисто багато борства і на окремих видах також будуть розігруватися медалі. Олена Нечитайло, Олег Кураш, новини. Всеукраїнський турнір із футболу серед дитячо-юнацьких команд, Різдвяний кубок спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву «Ходак» розпочався у Черкасах. Протягом 3 днів на паркеті Палацу спорту «Будівельник» змагатимуться 20 колективів, які розіграють між собою комплект нагород. На паркеті грають юнаки 9 та 12 років. Молодші команди змагаються за коловою системою. Дорослі розподілені на дві групи, переможців яких сформують трійку лідерів. Більша половина команд пристойного рівня. Є дітки, які тільки знаходяться на стадії першої стадії навчання, є, які вже зайшли дуже далеко. Тому можна сказати, що користь і для тих, і для інших є. Одним для того, щоб вони розуміли, для чого вони цим займаються, а другим для того, щоб розконалювати свою майстерність. На паркеті черкаський колектив «Чайка» та столичний «Локомотив». Гравці обох команд атакують ворота один одного. Відзначитись у перші 15 хвилинці вдалось господарям паркету. У тамі футзалісти столичного колективу намагаються зрівняти в рахунку. Брак реалізації моментів не дозволив їм це зробити. Гравці «Чайки» зуміли довести матч до перемоги 5-0. Нас було не дуже виходило захист грати. Ну, в нападінні майже все нормально. І ми програли. Мій друг ще грає, і він може дуже добрі паси віддати, а буває на добиванні. В першому таймі ми теж забили. А тренер сказав, щоб ми так же само грали. Ну і все. 6 січня команди визначать переможця у своїх вікових категоріях. В планах організаторів наступного року провести 15-й ювілейний турнір. Олена Нечитайло, Олег Кураш, новини. І сьогодні це всі новини. Дивіться наш випуск завтра о 19:00. До зустрічі.